В ігровій формі герої захоплюючою історією навчать дітей безпечній поведінці на дорозі. Автор п'єси – керівник літературно-драматургічної частини театру Марина Васильєва. Це дуже важливо, тому що одна із функцій театру, і об цьому сьогодні, к сожалению, мало хто пам'ятає, і в принципі не тільки театру, але й будь-яких учреждень культури, функція інформаційна. Ми повинні інформувати дітей про правила дорожнього рухання в тому числі. Управління Державтоінспекції радо підтримало ідею створити таку виставу. Навіть час вибрали не випадковий. Незабаром настануть літні канікули, і дітлахи будуть самотужки проводити свій час. Чем проще для ребенка рассказывается о правилах дорожного движения, тем больше вероятность того, что ребенок это запомнит и он будет это выполнять автоматически. Головний герой вистави – хлопчик Мітя, який засмутився через двійку у щоденнику за невивчені правила дорожнього руху. Фея недобрих справ, аби зарадити горю героя, ламає всі світлофори у місті. Через це стаються аварії. Аби виправити ситуацію, на допомогу Міті приходить пан інспектор та подруга Даша, а також глядачі. Саме така активна участь дітлахів у виставі і стала своєрідним уроком з навчання правил дорожнього руху.